З 1 січня в Україні запрацює нова система перевірки іноземних громадян за біометричними паспортами. Таку презентували на Литовищі Київ. Загалом в Україні подібними обладнали понад 150 пунктів пропуску. До кінця січня планують облаштувати ще 400. Крім стаціонарних пристроїв для перевірки, які використовуватимуть в аеропортах та на автомобільних пунктах пропуску, закупили ще й мобільні. Їх застосовуватимуть на водних кордонах. Мова йде не тільки про облаштування наших 157 основних пунктів пропуску апаратурою, яку ви бачили, для оперативного щитування відбитків пальців, усіх 10 відбитків пальців, але й система, яка забезпечує швидкісну передачу цих даних, аналіз, обробку, якщо потрібно отримання цієї інформації, захист і інтеграцію в єдину безпекову базу даних.